Фестиваль американського кіно «Незалежність» в Миколаєві триває. 6 вечорів поспіль в муніципальній виставковій залі збираються поціновувачі документальних авторських фільмів. Серед таких Тетяна та Андрій. В принципі, нам цікаво подивитися на таке кіно, яке не масове досить. Тому що ми дивимося багато американського кіно, але це масова поп-культура. Те, що по коміксам, і цікавіше подивитися на щось таке більш незалежне, щось самостійне і щось не мейнстрімове. Я прийшла, по-перше, тому що мене запросили друзі, і судячи по описанню фільму, він має надати якогось натхнення для того, щоб рухатись далі і добивати своїх цілей. Фестиваль «Незалежність» – це документальний сет 6 стрічок маловідомих авторів-документалістів США. Він розкриває різні сторони американського життя, пропонує глядачеві зануритись в світ без прикрас. Стрічки, їх 6, вони про звичайних людей, про маленьку Америку, не голівудські, не білосніжні улипки. Там звичайні люди, такі ж самі, як живуть в Україні, тому ці фільми не мають кордонів, вони про людські стосунки, про проблеми, про соціальні виклики. Фестиваль відбувається за підтримки посольства США в Україні. Фестиваль в Києві, фестиваль незалежного американського кіно, який так і називається, «Незалежність», проводиться вже 9-й рік, але в регіонах ми почали працювати недавно. І для нас дуже важливо, звичайно, показати, як виглядає Америка, справжня Америка, не така, яку ми уявляємо собі з художнього кіно, а така, яка вона є насправді і для жителів інших міст України. Першим до перегляду миколаївцям був представлений фільм під назвою «Світ під твоїми ногами». Режисером та виконавцем головної ролі виступив Мет Грін. «Світ під твоїми ногами» – про людину, яка за 6 років обходить всі вулиці Нью-Йорка просто пішки, і як ця перше бажання просто обійти вулиці переросло у дуже великий проєкт. Мова усіх фестивальних стрічок – англійська з українськими субтитрами. Це дає можливість глядачам удосконалити свої знання іноземної. Миколаївці вже мали нагоду побачити 5 фільмів. На черзі – завершальна стрічка «Винаходячи завтра».